Мережу торгівлі зброєю ліквідували на Київщині. Під час обшуків у двох жителів області співробітники СБУ знайшли два автомати Калашникова, підствольний гранатомет та 43 постріли до нього, а три гранати та понад 10 тисяч набоїв різного калібру. Їх привезли з зони АТО. І зараз спецслужби встановлюють всіх причетних до незаконної торгівлі.